Клименко Світлана Валентинівна, доктор біологічних наук, професор, завідувачка відділу акліматизації плодових рослин Національного ботанічного саду Академії наук України. Йдеться про айву звичайну, латинською мовою «Cydonia oblonga», айва справжня, айва звичайна, ще кажуть, або українською систематикою звуть айвою довгастою. Належить вона до родини розаці або розоцвіті. Це найпоширеніша, ви знаєте, родина, до якої належить і яблуня, і груша, і вишня, і слива, і таке інше. І вона дуже цікава рослина тим, що вона абсолютно невимоглива. От отак посадив і росте собі. Але плоди, ви бачите, без ніяких зусиль, отаке от рясне плодоношення і такі красиві рослини. Декоративна рослина, урожайна, лікарська, харчова. Щодо пошкодження шкідниками і хворобами, масово такого враження немає. У неї плодоношення щорічне. Рясне дерево і урожайність дуже висока. Це насадження у нас 86-го року посадки. Це десь 35-річні рослини. І з однієї рослини можна зібрати 40, 50, 60 кілограмів плодів. Вступає в плодоношення вона уже на другий-третій рік вегетативно розмножені рослини. Найцікавіше те, що, як ви бачите, в такому трьохрічному віці рослина вже рясно родить. Крона трошки розтягнута, природні популяції її зосереджені на Кавказі, в Закавказі. Вирощуються у нас дуже давно. Рослина, яку чомусь завжди пов'язують тільки з півднем нашої країни. Айву можна і треба вирощувати не тільки в південних, центральних і навіть у лісостепу, а й в Поліссі. Вона цілком може рясно і добре плодоносити. Колись з Середньої Азії приїхали та кажуть, та не може бути, щоб це у вас тут росли, щоб айва у вас достигала. Ну, кажу, пішли, покажу. Подивилися, да, тепер ми віримо. Це якраз було у вересні. Треба буде попробувати її укусити. Я сказала, забула сказати про те, що коли айва на дереві, то вона опушена. Бачите, оце таке опушення. Коли вона повністю достигає, то це опушення сходить. І коли зберігається, теж воно зникає, це опушення, і плоди стають такими блискучими, цікавими. І ароматні надзвичайно. А я зараз попробую. М'яка вже зовсім. Я коли оцінювала свої сорти за їстівними властивостями, то я їла всі плоди їла. Достигає, як ви бачите, зараз кінець жовтня, є такий вірш цікавий кримського поета Орлова. Він казав: «Румяниться яблука, груша поспіла, поспіть на деревьях айва не успіла. То грушей, то яблуком думала стать, і некогда було айве поспівать». Насправді вона цілком достигає в наших умовах. Плоди можуть триматися на дереві дуже довго, до кінця жовтня і до початку листопада. Середня вага 250-300 до 400 грам, а ця середня 750-800, а може бути і кілограм. Ну тут грам 500-600. Пахне, вже пахне.